ТЦК вигадують нові способи мобілізації, юрист вказав на головні недоліки нововведень. Разом з експертом розібралися, чи є законними дії ТЦК щодо обмеження надання медичної допомоги військовозобов'язаним. Юрист пояснив, чому ТЦК вдаються до радикальних дій та що ще можуть вигадати. В Івано-Франківському регіоні ТЦК повідомили про те, що лікарям заборонили приймати військовозобов'язаних пацієнтів без дозволу територіальних центрів комплектування. Ця новина викликала шквал емоцій серед українців. Однак, вже 22 червня заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Єльчишин спростував дану інформацію та пояснив, що в області наразі жодної заборони планового ушпиталення військовозобов'язаних до лікарень без узгодження з військоматом немає. Сайт про гроші вирішив розібратися разом з фахівцем юридичної фірми Грейсерс, юристом Сергієм Савінським, чи мають право ТЦК вчиняти такі дії та що нового можуть вигадати. Чи мають право працівники ТЦК вдаватися до таких дій? Почнемо з того, що є стаття 49 Конституції України про те, що кожен громадянин має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Це означає, що це є норма прямої дії, яка виконується незалежно від, наприклад, будь-яких змін, передбачених у нормативних актах, розпорядженнях, наказах, які видаються тощо. Це також стосується і законів України про охорону здоров'я та про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Жоден інший нормативний акт не може суперечити стаття 49 Конституції України в частині надання права на медичну допомогу. Тобто будь хто має право незалежно від того, чи це військовозобов'язаний, військовослужбовець, школяр, народний депутат, президент, і це не може жодним чином обмежуватися, пояснив юрист. Заклади охорони здоров'я не можуть відмовити у наданні медичної допомоги особі, яка не має дозволу від ТЦК або не стоїть на обліку за фактичним місцем проживання. Тобто ці дії є незаконними та, з моральної точки зору, неприпустимими. Чи можливі такі прецеденти в інших регіонах? Звичайно, що можливі. Наразі з мобілізацією в Україні є низка проблем, які були наявні ще до запровадження воєнного стану, але в період мобілізації вони постали у найбільш кричущих проявах. Але тут немає нічого надстрашного, адже після початку повномасштабної війни ця система потроху еволюціонує, змінюється попри всі складнощі. Так, присутні всі негативні прояви, але сподіваюся, що це стане якимось уроком і більше такого не трапиться. Але це в жодному разі не можна вважати законними діями, каже Сергій Савінський. Наразі медичні установи відмовляють в обстеженні військовозобов'язаним. Оскільки під час проходження військово-лікарської комісії не завжди є можливість здійснити повноцінне обстеження, наприклад, немає приладів для ОЗД або кілотонни, військовозобов'язаним доводиться звертатися до приватних клінік. За словами юриста, дійсно там дуже часто відмовляють призовникам в обстеженні, аргументуючи це тим, що лікарі не хочуть мати потім проблем. Такі проблеми дійсно є, працює певний репресивний апарат в цьому напрямку, і він спрямований з боку держави, аби зменшити кількість ухилянтів. Але в принципі адекватна реакція з боку держави на зменшення кількості ухилянтів іноді перетворюється на такий собі радикалізм, коли відмовляють людям у наданні медичної допомоги. Такі дії незаконні, медичні установи не мають права відмовляти в обстеженні, зазначив експерт. Що робити військовозобов'язаним, якщо їм відмовили у наданні медичної допомоги, у такому випадку військовозобов'язаним потрібно виконати такі дії, зафіксувати порушення, тобто викликати поліцію, пояснити чітко, що відбулося, аби правоохоронці зафіксували пояснення. Потім ці пояснення можна буде затребувати у поліції для того, щоб звернутися до Міністерства охорони здоров'я. Після цього до закладу охорони здоров'я будуть застосовані як мінімум засоби попередження, як максимум винесення грошового штрафу або навіть позбавлення ліцензії. Що ще можуть вигадати ТЦК? Наразі українське законодавство передбачає певний перелік підстав, за яких військовозобов'язані можуть отримати відстрочку. Якщо говорити про те, що ще можуть вигадати працівники ТЦК, це ініціювати внесення змін до цього переліку категорій осіб, які можуть отримати відстрочку та зменшити його, каже Сергій Савінський. За його словами, це було б найбільш дієвим та логічним кроком. Однак цей крок непопулярний і в період воєнного стану навряд чи його застосують. Чи можливий він, так це найбільше посприяло ТЦК у досягненні їхніх завдань та планів з кількості мобілізованих.